Сьогодні всі тиждень в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Згадаємо разом, яким був тиждень, що минає. Розпочнемо з найголовнішого. Гучний конфлікт навколо торгового комплексу «Проспект» у Чернівцях триває. Цього тижня інвестори вимагали у забудовника виконання рішення міської ради, а саме демонтувати приватний МАФ з муніципальної території. Не обійшлося без криків та бійки. Олександр Докін розповість більше. О 10-й годині ранку до будівельного майданчика на проспекті Незалежності 131 з'їхалася техніка, аби демонтувати малу архітектурну форму. Кіоск обладнаний під офіс. Проте представники фірми «Чернівці Будінвест» почали заважати процесу. Тоді ініціативу у свої руки взяли інвестори торгового центру «Проспект». Все. Департамент з міської ради прийшли, попередили забудовника про те, що вони мають звільнити цю територію. Забудовник, замість того, щоб це зробити, він перекрив машинами, щоб перешкоджає виконанню цього наказу, і ще й привіз своїх співробітників, вводить їх в оману, обманює, що типу, тут рейдери якісь прийшли і ще щось. Представники фірми-забудовника стали на заваді вантажному крану і усіма силами уповільнювали процес демонтажу МАФа. Коли люди хотіли зайти, їх не пускали. Тут наняті якісь люди є, якісь, крім робочих, ще якісь ходять спортсмени, які силовими методами інвесторів, простих людей відштовхують і не дають їм зайти на цю територію. Проте люди, котрі заважали демонтажу, переконували, що вони не застосовували силу до інвесторів, а навпаки, стояли на сторожі порядку. Там моя сестра, я не хочу, щоб її підняли, щоб вона впала, щоб, не дай Бог, що стало з нею. Проте міліція, котра теж була на місці події і склала з десяток протоколів, мала чимало запитань до представників фірми-забудовника. Будь ласка, підходьте до міліціонерів і давайте будемо давати пояснення. Які питання? Питання, чому ви заважаєте зняття цієї. Та конфліктної ситуації уникнути не вдалося. Люди, котрі заважали демонтувати кіоск офіс, застосували силу. Трьох чоловіків відвезли у відділ міліції. Тим часом працівники офісу фірми «Чернівці Будінвест» зачинилися всередині МАФа і відмовлялися вийти. Деякий час інвестори чекали, проте терпець у людей урвався. Люди в офісі категорично відмовилися покинути приміщення. Я не хочу вам представляти себе. Хто такий? Хто ви такий? Після того, як інвестори зняли двері, почали виносити усе приладдя з офісу, аби нічого не заважало демонтажу. Столи, картини, обігрівачі, стільці – все опинилося на вулиці і чекало вантажної машини. На думку юриста будівельної компанії, рішення міської ради щодо демонтажу цього кіоску офісу незаконне. Дана земельна ділянка належала нам на обставі договору оренди землі. Рішення міської ради – це договір скасовано, ми звернулися до суду, суд відмовив нам задоволення позову, але рішення по суті ще чинності не набрало. Однак рішення суду, на котре посилалася юрист будівельної компанії, жодного відношення до демонтажу не має, розповідає Георгій Леонтій. Те рішення суду не має ніяке відношення до того, тому що є рішення сесії міської ради щодо вирішення питання про відмову на землю, і земля є міської ради. Суд один вони програли. Подробиці ситуації, яка склалася на проспекті Незалежності 131, спробував пояснити громадський активіст, котрий разом із інвесторами наполягав, аби якнайшвидше забрали кіоск. Вся ця земля відноситься до земель запасу міста і належить всій територіальній громаді міста Чернівці. Після цього питання щодо розміщення незаконного чи законного цього МАФу було винесено на спеціальну комісію, яка створена при міській раді. Ви вже бачили певні результати. Виявлено, що вона встановлена без відповідної документації, дозвільно погоджувати і на землю, і на самого будівництва МАФу. За словами Андрія Олійника, було оформлено адміністративний протокол на представника компанії «Гіпербуд», адже їй належить будівля. МАФ вивезуть на територію комунального підприємства «Міськшеп», а повернуть його, коли компанія-забудовник виплатить усі штрафи. Цілком демонтувати офіс вдалося лише за 6 годин. Олександр Докін, Максим Димко, «Чернівецький промінь». У рамках децентралізації влади на Буковині утворено 10 територіальних громад. Проте з якими проблемами зіштовхнулися представники місцевого самоврядування і як законотворцям посприяти об'єднанню громад – далі в сюжеті Ірини Шевчук. До Чернівців завітали посли реформ. Це команда, до складу якої входять народні депутати та експерти з питань конституційної реформи і децентралізації. Разом з представниками місцевої та регіональної влади вони обговорили проблеми на шляху об'єднання громад. Зараз найважливішим є донесення правди про суть цієї насправді епохальної реформи до українців.
Бо, на жаль, занадто багато маніпуляцій, особливо перед місцевими виборами, було навколо цієї реформи. І це може дещо загальмувати, власне, саму реформу і обговорення її нагальних поточних проблем. Реформа місцевого самоврядування в Україні розпочнеться вже з 1 січня наступного року. Проте, як зазначають фахівці, цей процес не забезпечений ні законодавчо, ні економічно. Зараз відбулося тільки механічне, можна сказати, об'єднання територіальних громад. Чи буде у них уже рай з 1 січня? Ні, не буде. Для цього там потрібно розбудувати, перше, систему органів влади, інфраструктуру під цю систему органів влади. Відповідно, потрібно дати розширити податкову базу. Про своє ставлення до об'єднань громад також розповіли сільські голови та депутати місцевих рад. Як з'ясувалося, у них чимало зауважень та запитань до законотворців. Однозначно, що об'єднання не може бути ні за рік, ні за два, ні навіть за чотири. До цього мають дійти самі люди. Якщо ми будемо ломити через коліно всіх людей, повірте, нічого з цього не вийде. Ми маємо, наприклад, уже об'єднаних громад. Вони навіть не отримали те, що їм обіцяли. Водночас знайшлися й ті, хто вбачає позитив у реформах з децентралізації. Абсолютно не погоджуються з багатьма зауваженнями. Тобто реформа повинна бути і реформа правильна. Це раз. Друге. Досить часто, чому ми маємо зараз протидію реформі, тому що голова громади отримує зарплату вищу, ніж професор в університеті. Експерти все ж вірять, що реформа з децентралізації стане ключем до оновлення влади та успішного розвитку країни. Ірина Шевчук, Роман Палатик, Чернівецький промінь. Аварійне відділення онколікарні, у якому з кінця 60-х років минулого століття буковинців діагностують на рак, вирішили не ремонтувати. Натомість його знесуть і поруч зведуть новий двоповерховий корпус. А одну з будівель стаціонарного відділення реконструюють. Що це змінить для пацієнтів та самих лікарів – дивимось. Наразі на трьох поверхах блоку реанімації та хіміотерапії тривають ремонтні роботи. Те, що будівля потребує реконструкції, видно по стінах, з яких сиплеться штукатурка. У 1968 році стаціонар будували з розрахунком на 120 ліжок. Тепер же одночасно у ньому можуть перебувати 220 хворих. Палати у нас були великі, де розміщено було 6-8 пацієнтів. А так як пацієнти хіміотерапевтичного відділення – це особливі пацієнти, які потребують умов значно кращих, це будуть одно-двох-трьох місць. Палати. Це будуть бокси, це буде санітарна кімната. У будівлі планують замінити вікна та двері, електропроводку, систему водопостачання, облаштувати централізоване кондиціонування повітря. Замовником робіт є управління капітального будівництва ОДА. Я, як керівник цієї установи, ми тільки з проєктантами контролюємо якість роботи. Фінансує УКС, він є замовник. Будівельник будує, і це гроші вони несуть. Ми нашу основу це нічого немає до грошей, ніяк, навіть ні одної гривні ми не маємо, то це все. На першому поверсі облаштують адміністративне приміщення, на другому – хіміотерапевтичне відділення, а на третьому розташують реанімацію з палатами інтенсивної терапії. Для важкохворих пацієнтів створять спеціальні умови. Ми повинні їх помістити в стерильні палати, щоб люба інфекція не приймалася і не було фатального якогось випадку. Допоки у стаціонарному корпусі триває реконструкція, 24 ліжка з хіміотерапевтичного відділення перенесли у радіологічне. Ми виділили 4 палати під пацієнтів хіміотерапевтичних, також є ординаторська, пост медичних сестер. І в зв'язку з тим трошечки було ущільнено, скажімо так, радіологічне відділення. Але на якість медичних послуг це не впливає, запевнили лікарі. Одночасно з реконструкцією старого в онкодиспансері почали будівництво нового корпусу. Ще у 2004 році будівлю відділення патоморфологічних досліджень запланували до знесення. Через просадку стін на стелі з'явилися численні тріщини. Не дивно, якщо враховувати, що цей корпус вели ще у 1968 році. За минулих там буквально 20 років, то буквально у два рази у нас збільшився об'єм навантаження на цю лабораторію. Хоча штатний розклад не міняється, розумієте, а хворі прибувають і постійно. У 2009-му фахівці виготовили проєктну документацію на будівництво нового приміщення. Але той період грошей у держави не було, ми зверталися, але переходили з року в рік. Та у 2015-му гроші знайшлися. Їх на початку літа виділила облрада. Тендер на проведення робіт виграло управління капітального будівництва ОДА. А три тижні тому на цьому майданчику з'явилися працівники і техніка. Замість старої будівлі тут буде новий патоморфологічний корпус, на першому поверсі якого розташують підсобні та ритуальне приміщення. На другому поверсі буде вся лабораторія, тобто там будуть
готувати препарати. І не лише. Усі будівлі нині проводять різні аналізи, які підтверджують або спростовують діагноз рак. Зокрема, пацієнтам, які готують до хірургічного втручання, проводять біопсію пухлини, аби з'ясувати, чи вона злоякісна. У нашому відділенні робиться за 15 хвилин проводиться дослідження, і ми зразу в телефонному режимі передаємо, що пухлина доброякісна, значить, вже розширення операції немає. Щороку в онкологічному диспансері лікується близько 5,5 тисяч пацієнтів. Ще 2,5 тисячі пробувають на денному стаціонарі. Нове приміщення відділення патоморфологічних досліджень дозволить удосконалити процес лікування, запевняють онкологи. Ми очікуємо, що в кращих умовах ми будемо давати більш якісну медичну допомогу і більшої кількості населення. Загальна вартість робіт в онкодиспансері становить 12 мільйонів гривень. Завершити будівництво та реконструкцію об'єктів планують до кінця наступного року. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь. У Берегоматі на Вижниччині місцева громада не може змиритися з тим, що вже декілька років через річку Сірет немає мосту. Його знесло під час повені у 2008 році. Жителі кажуть, що на ремонт споруди потрібно більше 3 мільйонів гривень. Цього року з бюджету виділили лише 1,5, однак ці кошти досі не освоїли. Жодних робіт так і не розпочинали. Чому, розповість Марина Чорней. Ось ця переправа чи не єдиний шлях до центру Берегомета. Місцеві нарікають, тут не те, що машиною не проїдеш, але й часом пішки йти небезпечно. Кілька дощок, дві колоди та опора з дерев'яного бруса, аби міст не провалився. Місцеві жителі кажуть, зробили все своїми силами. Однак такий місток тимчасовий, бо ж обіцяного мосту довжиною 90 метрів та шириною 2,5 досі не видно. А щоб дістатися від дому до найближчого магазину, автобусної зупинки, лікарні чи аптеки, люди змушені по декілька годин пішки долати небезпечне бездоріжжя. Допустим, наводнення, треба йти кілометрів 3 через ліс, там дорога теж погана, негон пройде, там в резинових сапогах проходити треба аж до Берегомету. В Берегометі можна перейти на ту сторону, купити там хліба чи що там. А погожу днину селяни, ризикуючи впасти у воду, переходять кладками. Автівки ж переїжджають у брід. На тому березі Сирета живе близько 30 сімей. Серед них є люди похилого віку, до яких викликати карету швидкої нереально, адже проїжджої дороги на той бік немає. Місцеві жителі бідкаються, що після повені, які в цих краях бувають щонайменше тричі на рік, можуть тижнями сидіти вдома. Зараз сніг, зима, вода приходить, забирає клетки, діти ні в школу не ходять, і в садик не водимо нічого. Скоро не може приїхати, ні діти не можуть до школи піти, ні по хліб піти в магазин, взагалі нічого, ми там лишаємося так, як на острові. Корчі. Такі корчі, дороги немає, болото, тут де вода йде, такий обрив великий, що ледь як світ закрутився, пішов туди. Нині терпець людям увірвався, і вони вийшли на протест. Наша вимога така, підключити, щоб вони зіклали договір і копію договору нам можуть скинути на селищну раду електронну пошту. Якщо буде сключений договір, то ми будемо братися до цієї фірми, яка має встановлювати цей пішохідний перехід. Пояснюють, цьогоріч в обласному бюджеті на будівництво пішохідного мосту виділили 1,5 мільйона гривень на першу стадію ремонту. Однак рік добігає кінця, а жодних робіт досі не розпочали. Протест дав результат. Після кількох годин перекриття дороги селяни отримали відповідь. Договір тільки що переданий з Вижницької районної державної адміністрації. Те, що електронну пошту скинуто на Берегометську селищну раду. От є договір між управлінням капітального будівництва є підписано і товариство з обмеженою відповідальністю «Трейдбуд», яке виграло тендер. Владники зазначають, що будівництво мосту не розпочиналося декілька років через окремі нюанси. Нині ж в обласній адміністрації запевняють, що підрядник до нового року встигне доцільно освоїти кошти та розпочати перший етап будівництва мосту. 1,5 мільйона гривень вистачає лише на підготовчі роботи. Це і під'їзди, це і всі закладні деталі, там, які треба, це підготовка і так само ферм і так далі. Ну, каже, але ми в процесі зараз цього, ми зараз з проєктантами працюємо для того, щоб змінити там опори, де повинні бути стояти, таким чином. Трошечки змінити конфігурацію цього моста, облегшити його, трошечки розширити для того, щоб уникнути цієї проблеми опрокидування цього моста. Місцеві жителі кажуть, владникам дають 3 дні, аби ті розпочали будувати міст. Інакше знову перекриють дорогу. Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Чернівчанин Владик Бородайлюк потребує допомоги. 6 років боротьби з хворобою прийшли до найголовнішої стадії збору коштів на життєво важливу операцію. До кінця боротьби залишились лічені дні, і хлопчик або виграє, або програє цю боротьбу за життя. Його батьки продали останнє, проте цього все одно не вистачає. Юлія Задорожняк розповість історію малюка, який дуже любить життя і цінує кожного секунду. Лікарі надавали йому шанс на життя, а сьогодні Владик бігає. Його батькам казали, що ця дитина ніколи не зрозуміє інших через глухоту, але він навчився читати по губах і відчувати. Розминочка для язичка, пальчикова гімнастика, артикуляція і ще безліч вправ для того, щоб просто бути як усі. Владику гарнесенько. Він не чує логопеда. Своє завдання малюк читає по губах. Владик у нас дуже звик більш на жестах розмовляти, тому ми вчимо, як правильно вимовляти звуки саме ротиком. З кожним заняттям дитина відчуває мою мову, дивиться мені в ротик, але не вміє, не може, тому що не чує. Ми зробимо цю операцію, і мені здається, він за якийсь півроку вже зможе казати «добрий день, до побачення, до зустрічі» і тому подібне. Йому це потрібно. Уже 6 років ця дитина вражає лікарів і батьків. Для того, щоб запам'ятати і відтворити звуки, хлопчик повинен тисячі разів побачити, як це роблять інші. Тоді боротьба за здоров'я стає спільною разом із матір'ю і працівниками реабілітаційного центру. Проте це все марно без операційного втручання. Його ніхто не розуміє. І для цього, щоб він був в мене повноцінний, щоб міг своїми однолітками, щоб якось жити далі, можна сказати. Йому дуже потрібна ця операція. Тому малюку допомогти вирішили чернівецькі благодійники і всі люди з добрим серцем. Хлопчик дуже класний, симпатичний, але якби ви поговорили з мамою, вона постійно плаче. Вони продали вже все, що мали, у них вже абсолютно нічого в цієї сім'ї нема. Все їхнє село збирали кошти до копійки. У нас немає виходу, у нас тепер один вихід – це зараз брати кредити якісь. 450 тисяч уже внесли на рахунок клініки. Необхідно ще менше половини всієї суми. Підтримки у мене немає ніякої, не від родичів, не від одних, не від других. Я як можу, так і... Так? Владик – опора і підтримка для матері. Незважаючи на весь пережитий біль, ніколи не сумує. Від народження я ще його сумного не бачила. Напевно, він постійно на позитиві, постійно посміхається, життєрадісний. Матір хоче, щоб перше, що почує Владик, були її слова. Напевно, то, що я його дуже люблю. Ну а поки показує жестами. Я Та. Тебе Мама. Люблю. Люблю. Допоможіть малюку справитися зі складною і несправедливою хворобою і нарешті почути матір. Реквізити для допомоги ви бачите на екрані. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь. Поділися добром з другом. Акцію під такою назвою організували чернівецькі пластуни. Активісти взялися допомогти у біді дітям вимушених переселенців. Як можна долучитися до благодійності, розповість Юлія Задорожняк. Вночі теж були вистріли з града. Я вже навіть почала некоторі розлічати, де град, де звичайні автомати. Вот. Но більше всього шокувало те, що вночі виглянув в вікно і приїхав танк. Це не дитячі спогади про рідний дім дітей вимушених переселенців. Нині більше 400 малюків, які втратили майже все через військові конфлікти і агресію окупанта, живуть у Чернівцях. Завдання місцевих жителів – забезпечити комфорт та тепло малюкам, впевнений організатор акції «Пластун» Андрій Федоренко. Треба ж допомогти діткам, тому що коли вони приїжджали сюди, вони залишили речі, дуже багато речей. І зараз, як я вже сказав, похолодання, слід підготуватися до зими, бо зима холодна. Не лише одяг, який зігріє, а й речі, якими тішитиметься кожна дитина. Ось що збирають організатори акції. Я залучаю людей, щоб не тільки одяг, а й іграшки, хто може книжки, які вже не читають, але цікаві, можуть бути цікаві діткам. Ці малюки, які пережили недитячий страх і втрату рідного дому, справжні українські супергерої. Комікс під такою назвою від буковинського видавництва «Букрек» уже чекає на свого нового володаря. Також чернівчани передають теплий одяг, книги та інші речі, які зроблять дітей щасливішими. Ці люди є дуже добрі. Коли я з ним зустрічався, я відчував їхню доброту. І мені було приємно, що в нас в Чернівцях є небайдужі люди, які долучаються до цієї акції. 10 грудня пластуни завершать збір необхідних речей, а 11-го передадуть їх волонтерам. Про все звітують у мережі Facebook. Тому встигнути допомогти дітям може кожен. Подробиці за номером телефону, який ви бачите на екрані. Чим більше робиш добро іншим людям, то тобі це потім віддячиться, бо не знати, що з тобою завтра станеться. Юля Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
27 листопада, 152 роки тому на Буковині народилася відома письменниця Ольга Коболянська. З нагоди цієї дати популяризатори її творчості отримали нагороду її імені. Про лауреатів із-за кордону та нове десятитомне видання творів видатної літераторки знає Олександр Докіїн. Премію Ольги Коболянської присуджують щороку за найкращий літературний, художній або публіцистичний твір, наукову розвідку про життєдіяльність сучасної жінки в Україні. Серед цьогорічних лауреатів – журналістка із 40-річним стажем Валентина Бондар. З 2009 року готує і веде щотижневу програму «Подіум її життя». Для мене це несподіванка, і я вважаю, що це не моя відзнака, це відзнака всього нашого творчого колективу, тому що над проєктом «Подіум її життя» працює, як ви розумієте, ціла телевізійна команда. Дуже багато жінок відкрили свої душі телеглядачам. Кожна жінка, про яку ми розповідали, неповторна. Також лауреатом премії став гість зі столиці Румунії Бухареста, головний редактор газети «Український вісник». 100 років тому батько Михайла Михайлюка служив у Чернівцях, розповідає журналіст. Не подумав я тоді і розказував нам дітям про свою службу, що коли мені буде 75, одержу високу нагороду у місті, в якому служив мій батько. Михайло Михайлюк активно популяризував Ольгу Коболянську в Румунії, коли був головним редактором журналу «Наш голос». Друкували Ольгу Коболянську, друкували новели, які були заборонені в Україні за радянських часів. Серед лауреатів і професор ЧНУ імені Юрія Федьковича Володимир Антофійчук. Він голова редакційної колегії десятитомного видання творів великої буковинської письменниці. У цьому десятитомному зібранні буде багато-багато новинок, особливо те, що стосується листів. Перед самим 150-літнім ювілеєм письменниці було виявлено ще понад 100 листів до різних осіб. Вручав премію імені Ольги Коболянської меценат нагороди Валерій Чинуш. Ми 9-й раз вже проводимо нашу премію Ольги Коболянської. Хотілося б підтримати все-таки цей проект і надалі. І, напевне, родилася така думка сьогодні, що, можливо, ще один проект зародити, створити. У залі, де вручали премію, влаштували виставку робіт, виготовлених лауреатами премії Ольги Коболянської минулих років. Тут і картини, і вишиті сорочки, торби, етнічні речі побуту. Олександр Докіян, Максим Димко, Чернівецький промінь. Їм аплодують у Європі і дивуються, як українцям вдалося зберегти те, що не часто побачиш на їхній батьківщині. Тепер настала черга чернівців. У нашому місті вчетверте відбувся фестиваль австрійсько-німецької культури. Як це було, дивимося разом. У нас представлені 10 колективів з України від Кривого Року і до Закарпаття, а також 2 колективи з Румунії, з Південної Буковини, з міста Сучава, а також з міста П'ятра-Нямця. За словами організаторів, заявок на участь у фестивалі було 20, але серед усіх обрали найкращих. Вони й зустрілися на чернівецькій сцені в рамках 4-го міжнародного фестивалю австрійсько-німецької культури. Андрій Токарчук приїхав зі Львова. Перед виходом на сцену репетирує вибивалку. Хлопець каже, польки і вальс, які на фестивалі демонструватиме його колектив, доволі складні танці. І найважче у них – відчути партнера. Крім того, що людина виконує рухи, це є комбінація, тобто дві людини танцюють. Тому вони мають бути між собою один одного відчувати. Христина з Києва понад 15 років займається у німецькому молодіжному культурному центрі «Deutsche Welle». Для неї… Ну, це все, це сім'я. Розповідає, для фестивалю у Чернівцях підготували 3 танці. Перший танець – це «Августін» зі стукалками. Етнический танец, а второй танец, который мы танцевали, это пивовары, выпиваем вместе, веселимся. И третий танец, это был Октоберфест, девушки в конце танца взлетают, летят, парят. Вот. И завершением был танец с лавкой, это такой заводной танец, где мальчики показывают свое мастерство. Світлана Цех керує колективом уже 16 років. За цей час неодноразово показували свої здобутки не лише в Україні, але й за кордоном. Ми буваємо в Німеччині і так само показуємо німецьку культуру, але не забуваємо показувати українські короткі візитівки, українські танці. Вони дуже в захваті і кажуть, що вибачте, але в Німеччині вже такого майже немає. Фестиваль організувало Товариство австрійсько-німецької культури «Відродження» за підтримки Ради німців України. Себе показати і на інших подивитися. Такою була мета свята, кажуть організатори. Крім того, вони хотіли довести всім, що Чернівці – це не тільки архітектура, але це й живий організм, який зараз існує і складається.
складається з декількох національних таких культур, які змішані в одному котлі, і які дуже тісно і мирно живуть одна з одною. Також Чернівці – це єдине місто в Україні, де є постійно активний німецькомовний театр «Буковинський Фенікс». В этом году нам посчастливилось благодаря программе поддержки восточного партнерства организовать гастроли этого театра по Украине в Черновцах. Это, безусловно, был Харьков, была Одесса, был Киев, были еще другие города. И мы очень хотим, чтобы этот театр развивался и далее, чтобы зритель больше смотрел пьес на немецком языке. Останні два роки у зв'язку з подіями в Україні німці не проводили тут масштабних фестивалів. Але цьогоріч свято австрійсько-німецької культури повернулося до нашого міста. Ми зараз посмотрели основные номера, и с этим мы хотим войти в Новый год, потому что уже сейчас мы обсуждаем возможность сделать некий мюзикл, где наши люди, которые имеют склонность к оперному пению, могли бы где-то красиво преподнести и тематику депортации немцев, враг концерта «Реквіема». Його планують провести наступного року у рамках великого міжнародного фестивалю за участю польських, румунських, угорських та російських колег. Організатори впевнені. Історія німців України, вона не забита, і той вклад, який німці внесли в розвиття Буковини, в розвиття інших країв України, дійсно очень-очень-очень сильний. Павло Монахов, Андрій Дородюк, Микола Остафій, Чернівецький промінь. Історія, що надихає. Через травму лікарі пророкували йому завершення спортивної кар'єри, а він не здався. Чемпіон Європи з пауерліфтингу. 23-річний чернівчанин Олександр Парчик здобув новий титул. На світовій першості у Києві він виборов золото, отримавши звання найсильнішого пауерліфтера світу. На грудях Олександра сяє медаль чемпіона світу, яку він привіз зі змагань з пауерліфтингу за версією GPA-GPF. Одне перше місце я зайняв в триборстві, а також одне в станові тязі. Вагові категорії до 90 кг серед юніорів, тобто 20-23 роки. У фіналі чемпіонату, який відбувся в Києві, чернівчанин зустрівся з представником Росії. Піднявши у становій тязі по 210 кг, обидва спортсмени взяли більшу вагу. Цей підхід став вирішальним. Він заказав 220, я заказав 235. Він 220 так не потягнув, на 210 залишився, я 235 потягнув. Виконав норматив майстра спорту. Та цієї перемоги могло і не бути, адже більше року тому під час підготовки до змагань із жиму лежачи хлопець отримав травму плеча. Всі казали, що вже все, що більше не зможу жим лежа робити, взагалі займатися спортом. Але я не здався, взяв силу в кулак і пішов далі. Саме віра у себе та цілеспрямованість допомогли хлопцю за півроку відновити форму і у 2014 році здобути золото на чемпіонаті Європи з пауерліфтингу серед юніорів у ваговій категорії 82,5 кг. Це десь на 20 кг. Вага на штанзі 100 кг. Олександр нанизує диски на штангу. Каже, відтоді, як 6 років тому почав займатися пауерліфтингом, тренування намагається не пропускати. Я розумію, що це для мене важливо. Якщо я пропущу там якусь тренування, то це вже дуже-дуже сильно впливає на результат. До зали ходить тричі на тиждень. Програма стандартна для цього виду спорту. Це базові вправи. Присід, жим і тяга. Це сама основна база. А все остальне також я додаю. Для себе вже, що мені подобається. У юності хлопець займався панкратіоном та армспортом, але зрозумів, що це не його. Олександр хотів набрати вагу та зміцнити м'язи. Цю штангу спортсмен піднімає так, наче вона й не важить 180 кілограмів. Запевняє, і це не межа. На тренуванні я в присіданні піднімав 225 кілограм максимум. Правда, не сід повністю глибокий, так як на змагань. На лавочку на 3 рази піднімав 225. Хлопець закінчив магістратуру ЧНУ, наразі працює майстром з ремонту мобільних телефонів. Спонсорів у Олександра немає. Підвищувати імідж України на світові змагання їздить за власний кошт. Каже, найбільше його мотивує підтримка тих, хто його оточує. У мене завжди мене хто питається, що, чим займається, завжди кажу, готуюсь там на чемпіонат Європи чи світу. І це моя мотивація, що я маю не підвести нікого, тобто перемогу. Принести. У березні наступного року Олександр Перчик збирається на чемпіонат Європи, аби підтвердити нинішній титул і виконати норматив майстра спорту міжнародного класу. Павло Монахов, Микола Остафій, Чернівецький промінь. Таким був тиждень, що минає. Чекаємо дня завтрашнього, щоб розповісти вам про нього. Це була програма «Чернівці тиждень». З вами була Марина Скінта. І залишайтеся з нами. На все добре.